Відома на все Закарпаття мережа супермаркетів «Алма» днями порадувала жителів Сваляви ще одним своїм магазином. Це вже другий супермаркет мережі у Сваляві та 17-й у Закарпатті. Знаходиться в самому центрі Сваляви. Сьогодні наша мережа відкрила черговий магазин по рахунку 17-ї області. Це в центрі міста Сваляви. В цьому місті у нас вже є один магазин. Надіємося, що наші покупці будуть задоволені. В день відкриття на покупців чекало чимало сюрпризів. Покупці брали участь у миттєвій лотереї, отримували приємні виграші, а окрім лотерейних подарунків, кожен, хто стане покупцем у свалявських магазинах мережі «Алма», зможе взяти участь у розіграші холодильника, телевізора або пральної машини. Є багато розіграшів, миттєвих подарунків, це і мінеральні води торгової марки «Алекс» роздаємо безкоштовно всім покупцям. Роздаємо багато подарунків і діє у нас розіграш до Великодня. Це є холодильник, це є телевізор, це є пральна машина і багато інших. Підходять до мене з чеком, я дивлюся, потім після того бере карточку, і я кажу дівчині номер, число, і дають їм подарок під таким номером. Хоч і не так давно в місті відкрили перший супермаркет «Алма», та люди вже залишають свої відгуки. Величезний асортимент, хороший вибір свіжої продукції та відмінне обслуговування підкорили жителів міста. Зручно, є повно товару, можна собі вибрати багато. Подобається, є вся продукція, яка треба людям. Дуже приємно, дуже чистий, дуже акуратний, такий орієнтир на Європу, дуже нам подобається. Великий вибор. Файн. Все є. Тепер дуже зручно, що відкрився тут, у центрі, тому що був в районі вокзалу, не дуже зручно було ходити, так як живу тут, в центрі. На рівні зроблений, на достойному європейському рівні зроблений магазин. Є широкий асортимент товарів, що дуже зручно для покупця, тому що магазини з широким асортиментом завжди користуються попитом у людей. Унікальністю супермаркету є продукція власного виробництва та свіжий асортимент м'ясної та рибної продукції. А також тут надають перевагу закарпатському виробнику. У нас є великий вибір різної продукції, великого асортименту, починаючи від власної випічки, м'ясної продукції, рибної продукції. Успіх нашої мережі, як я вже казав, першочергово це у місцевих виробниках, друге – це власне виробництво. У нас потужні пекарня, хлібобулочні вироби, м'ясні вироби, риба. В супермаркеті «Алма» можна не лише наповнити кошик, а й добре заощадити. Адже тут постійно діють знижки. Роблять все для того, щоб покупці були задоволеними. У звичайні дні у нас весь час діє акційна газета, в якій є 60-70, а то й більше пропозицій акційних, де покупці можуть знайти товари від 20 до 50% знижки. Андрій Лукач каже, і надалі у роботі керуватимуться принципом забезпечувати роботою краян, надавати якісні послуги та підтримувати закарпатського виробника.